У Віцебску почалися відкриті обласні спаборництва по стрільбі з пневматичної зброї на призи старшині аблвиконкома. Вони присвячені Дню оборонців Айчини і Узброєних сіл Республіки Білорусь. Віцебські ДТСАФовці гетеє старти обновили 2 роки тому і займають лідіруюче місце у республіці у розвитті кульової стрільби. За стрілковими сесіями сачив Сергій Місурагін. Доброго стрілка усюди ценять і на військовій службі, і у спортивному строї. Вітебські ДТСАФ і воєнні комісаріати імкнуться підтримувати традиції стрілкового спорту і розвивати його матеріально-технічну базу, причому не тільки у обласному центрі, а й у районах. Одночасово це і могутний ричаг сучасного воєнно-патріотичного виховання молоді. Це дуже отрадно наблюдати за тим, як молоді люди, починаючи, не знаю, з школьної скам'ї, воспитываются патриотически. Участвуем в этом воспитании, конечно же, и мы, и обязаны мы это делать, и местные органы управления, поддержка со всех сторон. Занятки стрілковим спортом на базі ДТСАФ проходять регулярно. Тут сторони групи професійних спортсменів, аматорів і молоді, будучих оборонців Айчини. Обласне спаборництво і своєособлива перевірка їх майстерства і можливість отримати розряд. Як означив головний суддя спаборництва, у сьогодні удвоє зросла кількість команд-удільниць і їх стрілкова підрихтовка. Соревнування постійно збільшується кількість учасників. Якщо в минулі роки команд було десь 6-7, то в цьому році вже з'явилось порядка 12-14 команд. Отбор проходит у них на местах, сюда приезжают лучшие спортсмены, которые победители районных, городских и областных соревнований. Традиційний фаворит турніру – команда снайперів з Глибоцького району. Юнаки упорно тренувалися і на контрольних перевірках показували неблагі виніки. Робота у нас організована в Центрі допризивної підготовки Глибоцького району. Це місце, куди можуть приходити всі бажаючі, ну і ті діти, які показують хороші результати. Ми неоднократно виїжджали на обласні соревнования, а також приймали участь в республіканських соревнованиях, где занимали призовые места. А вот представники витебской структуры ДТСАФ ставку робят на молодь. С певной долей рызыки колеры команды областного центра доверили оборонять зусім юным стрелкам и представницам слабой половы человечества. Стрельбой занимаюсь 2 года. Я хожу в ДТСАФ. Я стреляю хорошо, часто выбиваю десятки. По большей части мы только стреляем. Тренер, если что-то идет не так, подсказывает, куда целиться, там, что подправить, может, подкрутить винтовку. Ну, получается неплохо. Ну, иногда и в молоко, а иногда и в десяточку. Покуль спаборництва у самом разгара и удельники змагаются за першинство, у индивидуальном и агульнокомандном заліках керавництво ДТСАФ подводить выники работы за минулый год. Хутка пройдет республиканская конференция, где назовут лепшее подразделение ДТСАФ Беларуси. Сергей Мисурагин, Александр Рындин, Новини, Витебск.